Ентеровірусний серозний менінгіт лабораторно підтвердили у 4 дітей у Сумах. Зараз вони перебувають у відділенні інтенсивної терапії міської інфекційної клінічної лікарні. Вік дітей 6, 13 та 14 років. Наймолодший із хворих – учень середньої школи. Троє з 4 – вихованці державного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою «Кадетський корпус». Ентеровірусна інфекція – це інфекція, яка передається повітряно-крапельним шляхом через брудні руки. І якось попередити дану інфекцію немає такої можливості. Профілактики як такової не існує. Карантину як такового при даному захворюванню не накладується. Можуть бути тільки введені обмежувальні заходи. Це проявляється в вологому прибиранні, в провітрюванні приміщенні, ну, як я ще раз повторюся, в раціональному харчуванні, раціональному режиму дня. А чи відомо вам підсумки роботи комісії, яка працювала в кадетському корпусі, чи там дотримуються ці обмеження? Звичайно, ці обмеження всі дотримуються в кадетському корпусі. За словами Вікторії Бугаєнко, підвищення сезонної захворюваності на серозні менінгіти в Сумах спостерігається з вересня. У вересні від цього захворювання пролікували 13 дітей, у жовтні – 9. Усі діти виписані з одужання без ускладнень. Зараз, за словами лікарки, спостерігається тенденція до зниження рівня захворюваності.